Відрізняються душевністю, так само, як сказав Юрій Іванович, що не конкурс має бути, а саме фестиваль для того, щоб дітей об'єднати з різних регіонів, що ми єдині, тим паче таке свято, приурочене, фестиваль приурочений такому святу, Дню Соборності. Велика честь для нас саме в цей день бути тут і дарувати хмельничанам своє поліське мистецтво, тому що наша Україна багатогранна і вона різниця кожен регіон від один одного, тому ми цікаві для вас і я надію, що глядачам сподобалось.